Документування злочинів на Донбасі – величезна проблема і дуже важливе завдання для української влади, адже від цього залежить, чи покарають врешті винних у вбивствах та катуваннях людей. Втім, за 3 роки в Україні немає чіткого і єдиного механізму, як це робити. Докази про злочини бойовиків збирають у поліції за допомогою різних моніторингових місій, місцевих активістів. Про чергові докази злочинів проти людяності на Донбасі – у матеріалі Катерини Хоменко. Правозахисники не втомлюються говорити про злочини на сході України. Опублікували звіт «Страчені на Донбасі». У ньому можна побачити дані про тяжкі злочини скоєні як проти чоловіків, так і жінок, як проти воєнних, так і проти цивільних. Над збором інформації працювали впродовж півроку. Опитували не лише очевидців тих чи інших страшних подій, а й тих, кому після жахливих тортур вдалося вижити. Це такі злочини, як катування, розстріли, позасудові страти і інші дуже брутальні порушення прав людини, яких насправді там відбувається чимало і зараз. Загалом правозахисники разом із громадськими слідчими зібрали детальну інформацію про понад 6 тисяч жертв. Більша частина з них – це жертви розстрілу чи вбивства, а 15 осіб померли внаслідок тортур. Окрім сухих фактів, активісти збирали й докази, хто ймовірні винуватці безчинств. У стратах 79 людей правозахисники звинувачують терористів ДНР та бойовиків ЛНР. До 11 випадків, кажуть, можуть бути причетні українські військові. Найчастіше бойовики катували українських військових і націоналістів, тих, у кого є татуювання з державною символікою. Так, за останнім критерієм, українському солдату Василю Пелешу відтяли руку. Подібні дії, відповідно до міжнародного законодавства, кваліфікуються як злочини проти людяності та воєнні злочини. Але як з ними розібратися, власне, в умовах війни, юристи, схоже, не зовсім розуміють. Одним з можливих ефективних засобів запобігання катувань та інших злочинів наша організація бачить у примусі до припинення військових дій та повернення контролю над окупованими територіями саме через міжнародний тиск на Російську Федерацію. Правозахисники переконані, увесь тягар відповідальності за події на сході України має понести Російська Федерація. Але Україна повинна розслідувати ці злочини і не замовчувати жодне порушення людських прав.